Любе вітання! В ефірі святковий випуск полтавських телевізійних новин. У День захисника вітчизни у Полтаві відбувся марш нескорених. Центральною вулицею міста Соборності і до пам'ятника гетьману Іванові Мазепі. Ходою нескорених прийшли учасники АТО та волонтери з усієї Полтавщини. До них приєдналися небайдужі полтавці. Піски, Авдіївка, Донецький аеропорт. Бойовий шлях командира самохідної установки «Акація» полтавця Андрія Хижняка почався у 2014 році. Я попав в першу хвилю мобілізації. 1 апреля був призван по повістці. Попав в 93-ю бригаду, чим я горжусь. Отлична бригада, отличне командування. Учасник АТО згадує, у травні 2014 року перша дислокація. Його частини була у Добропіллі Донецької області. Спочатку більшість місцевих селища були налаштовані вороже. Коли місяць простояли ми там, передвигались далі туди, в сторону, к Донецькому аеропорту, вже непосредственно, то вже помінялась точка зрення жителів цього поселка Доброполі. Будемо так говорити, просили нас залишитися. Андрій Хижняк впевнений, у війні з Росією перемога за Україною. Я давно говорив, кожен раз говорю, ми переможемо, побідемо, тому що на нашій стороні правда. У кого правда, тот і побідитель. Марш нескорених – приклад для молоді, адже 14 жовтня – свято особливе для українців, вважає учасниця ходи викладач Олена Бабич. Покрови – це покровительниця козаків, тому ж наші молодь – це наші майбутні козаки, вони повинні захищати нашу державу. Завдяки нескореним ми не переживаємо жахи обстрілів, говорить студент Віталій Чепурко. Батько хлопця – військовослужбовець 93-ї бригади, зараз у зоні АТО. Віталій каже, сучасному суспільству варто бути згуртованішим. Трішки єдності, я думаю, трішки єдності не вистачає для нас і все. А так, з духом ми сильні, тому що ми українці. Майже 180 портретів загиблих бійців очолили колону маршу. Після ходи у Свято-Успенському соборі відслужили молебінь за загиблими захисниками, що боронили українську державність. До слова, марш нескорених у Полтаві провели вперше. У ньому взяли участь близько тисячі жителів області. Вони знають ціну життя, адже щодня перебувають у небезпеці. Напередодні Дня захисника вітчизни полтавських бійців у зоні АТО відвідали волонтери команди небайдужих. У фронтову зону привезли гуманітарну допомогу військовим і місцевим жителям. Волонтери команди небайдужих їдуть на схід. За кермом авто Сергій Лукашов. На донецькій землі полтавців зустрічають наші військові. Вони отримують домашню випічку, дитячі малюнки і обіцяний акумулятор до бойової машини. Дякуємо за допомогу. Самі лучші побажання. Здоров'я головне всім. Волонтери рушають далі. Попереду дорога в Авдіївку. Веземо хлопцям, як такі смаколики домашні, продукти харчування, так і потрібні їм речі, гумові чоботи, плащі. Неподалік села Новоселівка, за 30 кілометрів від Донецька, меморіал «10-й блокпост». У липні 2014 року після танкової атаки на цьому місці загинуло 7 українських бійців 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Біля меморіалу полтавські волонтери залишають ікону, привезену зі Свято-Успенського собору. Їм просто ніколи було відходити, вони стояли на цій позиції, всі, хто тут стояв, вони потрапили під нищівний обстріл бойовиків. Чи не найбільше приїзду полтавських гостей очікувала бабуся Шура. Їй 87 років. Живе неподалік Донецького аеропорту. Я молюся день і ніч, Господи, Бога просю, щоб мир був і здоров'я було. Волонтери команди небайдужих до старенької їздять вже 2 роки, щоразу з гостинцями. Це вам кекси смачненькі, за сгущенка, кекси малюсенькі. Спасибо. А це розтірка, це все розтірка. Бабуся передає вітання мирній землі, дякує за турботу і пригощає домашніми закрутками. Аджика не дуже гостра, бо не було горького перчику, а так часничок, перчик, те. Ой. Та це круто. Завжди якісь гостинці ми з собою возимо,
від бабушки Шори. Потім цими гостинцями ми годуємо бійців. Такі гостинці бійці з радістю приймають, а ще пакунки з полтавськими галушками та одягом. Серед вояків є і наші колеги. Колишній режисер монтажу, а на війні кадровий офіцер Руслан Семакін розповідає, велику потребу бійці мають у маскувальних сітках і теплих речах. Холодає тут. От, видадим нарядом людям, які ходять в ОПи, в РОПи, заступають. Пусть лучше нормально согріються. На війні зігрівають хлопців не лише теплі речі, але й увага дітей, продовжує Руслан. Ми дуже радуємося, пересматриваємо їх. Вони у нас висять в столовій, кожен раз, коли приходиш завтрак, обід, ужин. От, рисунки висять, радують нам. Нравиться, що діти думають об этом, переживають. Оці шкарпетки – подарунок від небайдужого полтавця. Чоловік за 2 роки подарував нашим захисникам близько 500 пар. Тут його Максим. І свободно від роботи время він в'яже оці шкарпетки. Героям слава, слава Україні! З рук волонтерів бійці 16-го батальйону територіальної оборони отримують 8 ящиків гуманітарки. Їх зібрали п'ятикласники 26-ї полтавської школи. Не менше радіють військові і запчастинам для ремонту бронетехніки. Цей подарунок від небайдужих полтавок. У нас машини грузові, військові, все треба таке мощне, крепке. Ну, це добрий інструмент. Хлопці будуть стояти до кінця, землі своєї ми не віддамо. Ольга Поцула, Микола Янко, полтавські телевізійні новини. Сьогодні до нас у студію завітав заступник Полтавського обласного військового комісаріату Едуард Бородай. І говоритимемо ми в День українського козацтва та Дня захисника України про контрактну службу в армії. І про її проблеми, і перспективи. Отож, вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Пане Едуарде, останнім часом часто говорять про перехід армії на контрактну, однак війна на сході України гальмує цей процес. Як ви вважаєте, чи достатньо буде на Полтавщині добровольців, які свідомо підуть захищати батьківщину? Ну, я не вважаю, що війна та антитерористична операція, яка триває на сході з нашим російським агресором, гальмує переход Збройних сил на контрактну армію. Це наоборот, стимулює, тому що ми всі розуміємо, що справжній професіонал – це професіонал, який прийшов, обрав військову службу добровільно. І це розуміє керівництво держави, це розуміє керівництво Збройних сил. Полтавщина ніколи не страдала тим, що не вистачає патріотів і свідомо налаштованих людей. Тільки з початку цього року більше 1500 обрали своєю професією військовою. А от ви сказали, що війна на Сході не гальмує цей процес. Тобто перехід на контрактну службу зараз все-таки йде, розвивається. Яким же чином і коли ми перейдемо на контрактну службу? Які ваші прогнози? Станом на сьогодні 75% особового складу Збройних сил України є військовослужбовцями за контрактом. А чому війна стимулює, а не навпаки гальмує? Тому що ми знаємо, що до славнозвісних подій в Криму і агресії Російської Федерації в нас велися розмови про в основному перехід на військову службу за контрактом. Зараз вживаються заходи і по матеріальному забезпеченню, по відновленню всіх тих соціальних пільг, гарантій, які держава повинна перед військовослужбовцями. Тому я думаю, цей процес тільки розвивається і набирає обертів. Ви сказали за матеріальне забезпечення контрактників. Яким чином стимулюють хлопців, які йдуть до армії служити за гроші? Ну, по-перше, я не вважаю, що це правильно, коли людина йде виконувати свій обов'язок і служити за гроші. Але це є певним стимулюючим, і все ж таки людині потрібно розвиватися, забезпечуватись і створювати свою сім'ю. І це є певним один із основних чинників, які впливають на прийняття такого рішення. Наприклад, всі ми знаємо, що зараз піднято грошове забезпечення. Це рядовий, який перший день в армії отримує 7 тисяч гривень. Плюс всі додаткові надбавки за виконання завдань під час бойового зіткнення, під час прыжків з парашутом, під час надбання всяких професій, категорій і тому подобне. Підвищення військового звання, підвищення по службі, все це впливає на грошове забезпечення.
Також ви знаєте, що зараз прийняті рішення по інших видах матеріального забезпечення, по квартирному, речовому, санаторно-курортному. Це все розвивається і це все впливає позитивно на прийняття рішення стати військовим. Наступне питання досить наболіле. Президент України наклав вето на закон про військові обов'язки і військову службу. Він фактично унеможливлює звільнення військових, які підписали контракти. Прокоментуйте, будь ласка. Я можу прокоментувати тільки на своєму прикладі. Мій контракт вже давно повинен був закінчитися, але я вважаю, що я не можу звільнитися, поки триває на сході війна із російським агресором. Да, ті хлопці, які служать в зоні АТО, вони взагалі не бачили своїх рідних, вони просто вже виснажені. Чому вони не бачили? Кожна положена відпустка, є відпустка за сімейним, є чергова відпустка, є відповідна ротація. Тому зараз це все, зараз звільнюється шоста хвиля і вже звільняється. Тому тут потрібно диференційовано підходити, і я не чую випадки, коли хтось був недовольний і хотів звільнитися, тому що в нього закінчився контракт. Всі розуміють ситуацію, я не вважаю, що громадянин, який проживає в цій державі, повинен все кинути і піти. Закінчиться антитерористична операція, потім будемо звільнятися. Дякую. До нас сьогодні в студію завітав заступник Полтавського обласного військового комісаріату Едуард Бородай. Дякую вам. Дякую. Як укріплювати бойові позиції? Що таке ударна хвиля та яке завдання у танкістів? На зустрічі з полтавськими школярами учасник АТО розповів про буденність військових на Донбасі. Хто він, сучасний захисник для юних полтавців, дивіться далі. Один за всіх і всі за одного. На цьому ґрунтується патріотизм, говорить 14-річна школярка Діана Микитенко. І розповідає, як бачить події на Донбасі. Багато поранених хлопців, багато які не вижили. Це дуже велика втрата. На зустрічі з учасником АТО Валерієм Довженком Діана цікавилася, як добровольці облаштовували побут на бойових позиціях та чи сумували за рідними. З початком війни для дівчини образ сучасного героя асоціюється з бойовим духом. Сучасний захисник повинен бути сильним, мужнім, терплячим і патріот своєї держави обов'язково. Зустріч дітей з колишнім військовим приурочили до Дня захисника України, розповідає директор обласного центру науково-технічної творчості Володимир Дубров. Якщо ми, наприклад, проводимо змагання з авіа або суду або ракетомоделюванням, ми обов'язково стараємося присвячувати його, наприклад, до якоїсь такої дати і обов'язково її пов'язати з національно-патріотичним вихованням. Ворог інформаційної пропаганди Росії – український гумор, впевнений учасник АТО Валерій Довженко. І додає, війна на сході країни показала, хто такий патріот. Що він готов віддати ради своєї сім'ї, ради своєї родини і ради своєї країни. Найменші слухачі поділилися з нами думками про країну. Ми живемо на Україні, і ми тут родилися, ми повинні її захищати. А якою б хотіли бачити свою країну? Щоб не було війн. Щоб війн тут не було і все. Щоб все було добре. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Чуб, чуприна або ж оселедець. Зі знаменитою козацькою зачіскою пов'язують чимало легенд. Без неї ми не уявляємо собі справжнього запорожця. Традиція носити чуба збереглася і донині. Він для наших сучасників – зачіска чи символ. І яке справжнє значення козацького оселедця з'ясовувала Ольга Боцула. Оселедець 20-річний Євгеній носить сьомий рік. Каже, така зачіска – гарний спосіб виразити себе. В той період в шкільній програмі вивчали період козацтва, допоміжні матеріали, там, такі як ролики YouTube то про козаків. То це все склалось в єдине. Євгеній розповідає, часом на собі ловить неоднозначні погляди молоді. Неадекватна реакція у тінейджерів, які більш не бачать нічого, крім своїх айфонів, вони розвиваються в дуже вузькому колі. Носити чуби стало модним під час революції на Майдані. Тоді таку зачіску вистригали мало не кожному десятому клієнту, говорить перукар Лариса Попельнюк. Зараз такі етнострижки мають меншу популярність серед чоловіків. Молоді парні з 14 десь до 25, до 30 максимум. Ну, в основному молодь, підлітки, у них була така тенденція, от іменно такої стрижки в виді оселедця.
вибривали так повыше немножечко і здесь оставляли более длинные. Два роки тому вистригти козацького оселедця вирішив і 14-річний Юрій Демченко з Кривого Рогу. Однак керівництво ліцею, в якому навчався хлопець, наказало зрізати волосся. Мовляв, така зачіска не відповідає статуту. За непокору директорка обіцяла відрахувати Юрія з навчального закладу. І не треба мені виділяти тут своїми оселедцями. Можеш переходити в іншу школу. Ну сюди, в такому вигляді, ти ходить не будеш. Мене вона не образила, а більше здивувала. Я був здивований. Я не очікував, що директор може так ставитись до давньої української зачіски. Мені переповідали, що власний керівник казав не дружити зі мною. Носять чуби й відомі українці. Професійний боксер Олександр Усик – один з учасників українського гурту «Козак Систем» і активіст Євромайдану, народний депутат України Михайло Гаврилюк. Данина моді чи відчуття патріотизму спонукали зробити таку зачіску? Про це ми запитали у політика через Фейсбук. На своїй сторінці він пише: «Козаком хотів бути змалку, адже ріс на казках, які прославляли їхню мужність». У підлітковому віці вперше з'явилася думка вистригти чуб. Але боявся, що не зрозуміють однолітки. І тільки на Майдані, коли відчув дух незалежності, боротьби і волі, коли приєднався до 4-ї козацької сотні, тоді й зрозумів, що ця одна із головних ознак козака теж є частиною мене. Коли з'явилися чуби, невідомо. В арійських племенах 4 тисячі років тому ця зачіска символізувала військову касту кшатрії. У них вона називалася Шикхандака і асоціювалася із сонячним променем. Та найбільше чуб прославили запорізькі козаки. Проте носити таку зачіску мали право далеко не всі. Коли козак заплітав із чуба косу, це означало, що він готовий померти за свою батьківщину, він готовий до війни. Чуби не дозволяли носити журам, молодим козакам. Коли приходили з походу, коли людина показала, що він дійсно козак, щось вміє робити, тоді дозволялося носити йому чуба. Назва «оселедець» виникла у 20 столітті, після того, як перші чуби з'явилися на головах запорожців. Оселедцем таку зачіску назвали радянські письменники. Довге пасмо волосся на оголеній голові козака оселедцем називають порівняно недавно, адже хоробрий чуб такою рибною назвою можна було зневажити, а то й образити. Без чубів, але зі справжнім козацьким духом. Бійці АТО – сучасні захисники української держави, говорить отаман полтавського коша імені Миколи Міхновського українського козацтва Анатолій Лещенко. Козак – це перш за все на сьогодні людина – патріот своєї землі. Людина – це розумна, яка повинна володіти знаннями певної професії, володіти історією свого краю. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Богдан Казарід, Полтавські телевізійні новини. Яким був Іван Мазепа? Науковці з Полтави та Києва намагалися з'ясувати для себе істину. Який є справжній портрет гетьмана України? Про це докладніше дивіться у наступних випусках новин та черговій передачі «Уроки історії» на телеканалі «Полтава». 73 роки тому народилася відома українська співачка Раїса Кириченко. Цього дня шанувальники її творчості прийшли до пам'ятника землячці у Полтаві. Про дружбу і співпрацю з Раїсою Панасівною розповіли нашій знімальній групі. Квітами та теплими спогадами про Раїсу Кириченко відзначили свято Покрову Пресвятої Богородиці біля пам'ятника українській співачці в обласному центрі. Цього дня у 1943 році у селі Корещина Глобинського району з'явилася на світ дівчинка Раїса, яку пізніше за її співочий талант назвали «берегиною української пісні». На концертах вдячні слухачі засипали виконавицю квітами. Після її смерті у 2005 році бережуть пам'ять про неї. У день народження Раїси Кириченко до підніжжя її пам'ятника поклали букети. Це не просто, скажімо, співачка, не просто актриса. Це явище у нашому мистецтві, це явище. Одним словом, про це не скажеш. Це раз. Друге, зараз багато розмов про патріотизм, що його треба виховувати, все. А в неї патріотизм був уроджений, народжений від матері, від батька. Тривалий час Раїса Кириченко працювала у Черкасах. З 1987 року повернулася до Полтави та стала солісткою місцевої філармонії. Борис Чичкало тоді працював в облвиконкомі. Він розповідає, створити умови, щоб талановита співачка повернулася до рідного краю, було одним із важливих завдань. Це була іще одна велика прикраса
Полтавській області її талантом. Вона додала авторитету Полтавській області, тому що її відомість, її талант разом з тим підтримав і авторитет Полтавської області. Полтавці дуже шанували, і сьогодні я знаю, що шанують. Квіти до пам'ятника принесли і вихованці Малої академії мистецтв, яку назвали іменем Раїси Опанасівни. Нагадаємо, ще у 2007 році у Полтаві з'явилася вулиця Раїси Кириченко. Тоді на честь співачки перейменували частину вулиці Рози Люксембург, де розташоване приміщення телерадіокомпанії «Полтава». Там співачка записала не одну пісню. З цього року, відповідно до закону про декомунізацію, уся вулиця має ім'я берегині української пісні. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві до Дня українського козацтва провели благодійний ярмарок. У програмі свята виступи самодіяльних колективів, забавки та частування солодощами. Кошти, зібрані на ярмарку, віддадуть на реабілітацію воїна АТО. Подробиці дивіться у наступних випусках полтавських телевізійних новин. 14 жовтня у Полтаві прихожани Свято-Покровської церкви відзначали 20-річчя цього храму. Святкували разом з ними і Юлія Кравець та Микола Янко. До Свято-Покровської церкви помолитися Богородиці прийшли сотні вірян. Ми приїхали цією сім'єю відзначити це свято, зустрітися з друзями, знайомими, помолитися, побажати всім щастя, здоров'я. Ну, це таке свято, його словами не можна передати. У мене зразу сльози душать. В честі запорізького козацтва шанували Покрову і в наш час теж вже на державному рівні, вже майже рік ми відзначаємо День захисника України. В особливість цього дня вірять усі християни, тому ті, хто прийшли до церкви, приклалися до ікони. Привітати мирян з Покровою та 20-річчям храму приїхав архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір. Він провів божественну літургію. І на віки віків. Амінь. 20-й рік поспіль відзначає свято зі своїми парафіянами отець Миколай. Розповідає, що за цей час збільшилася громада, для якої приміщення церкви починає ставати замалим. Ми почали пояснювати людям, що таке українська церква. Тому що на Україні ніхто не знав, що це за церква. Ну, ті люди, які залишили живими, вони знали, але вони боялись сказати. Священнослужителі, благодійники та всі причетні до будівництва храму отримали відзнаки й почесні грамоти. Серед нагороджених і В'ячеслав Заболотний. У нашій сім'ї була дуже цінна ікона Покрова Пресвятої Богородиці. І ми подарували від сім'ї, подарували цій церкві. І зараз вона там, в ній, вона оберігає, людям допомагає. Про історію церкви присутнім показали документальний фільм журналістів телеканалу «Полтава» «Під покровом Божої Матері». Нагадаю, перший камінь майбутнього храму заклали в 90-х роках 20-го століття. Біля витоків відродження українського православ'я в Полтаві стояли місцеві рухівці, члени просвіти та інші демократичні організації. Микола Янко, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини. А далі про те, якої погоди очікувати полтавцям найближчими днями. Холодно та хмарно буде у Полтаві до 20-х чисел жовтня. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 2 градусів морозу до 2 тепла. Вдень 3-8 градусів вище нуля. Опадів у найближчі кілька діб не прогнозують. За словами провідного синоптика Полтавської області Олени Панченко, така погода характерна для останніх чисел жовтня. Від сьогоднішнього дня, 14 жовтня, на вихідні дні і до кінця другої декади, тобто до 20-21 числа, і температура повітря буде досить таки низькою, характерною для кінця жовтня. Вітер переважатиме східний, північно-східного напрямку, ну і досить таки відчутний, 7-12 метрів за секунду. Температурний режим нижчий за кліматичну норму на 4 градуси. На цьому все. Всіх зі святом, гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимося! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів.
Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 4 морозу до 1 тепла, в день 3-8 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1-3, а в день 5-7 градусів тепла.